Усіх вітаю! Ви на каналі Мотолайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я розповім актуальну інформацію по бойовим діям у Бахмутському напрямку. Сьогодні у нас 9 травня. Хочу сказати, що 9 травня для мене це знаковий день. А скажу тому, що саме 9 травня мене перевели у 93-ю бригаду. Рівно рік тому. Місяць я був у роті охорони ЗСУ, а потім перевели до 93-ю, у 1-й стрілецький батальйон, у взвод кулеметників. Зараз я в артилерії. В всякому випадку, у мене така знакова дата – 9 травня. Я всім казав, що це не просто так, бо це ми 100% 9 травня вже ми переможемо. Але ще ми не перемогли, але я впевнений, що саме з цього дня у нас будуть тільки переможні новини. Але не про сьогоднішній день, бо я не знаю, для чого це робиться, навіщо у всіх СМІ, газетах, інтернеті, кругом такі заголовки. Вагнер відступає, наші наступають, у вагнерівців немає боєприпасів, у нас їх дофігіща, у Путін весь в розпачі, що робити, росіяни відходять від Маріуполя ще кудись. Я не знаю, навіщо це робиться, це все у СМІ. Цього немає, що пишуть, а ці заголовки, вони просто розхалажують просто весь український народ, і всі думають, що ось ми вже почали перемагати, вже контрнаступ іде, і ми йдемо вперед, і вони вже відступають. Ні, цього нічого немає. То дуже прохання в мене до всіх СМІ, не треба робити такі заголовки, писати, бо ви тут не знаходитесь, ви не знаєте, що тут коїться насправді. І коли солдати читають ці новини, вони просто офігівають, м'яко кажучи. Розповім, що у нас на 9 травня на Бахмутському напрямку. Підемо ми по колу з півночі. У новинах було, що на Міньківку ворог пішов. Там хочу сказати, що лінія оборони до Міньківки, вона не змінилась, ворог нікуди не пройшов. То хочу сказати, там наша оборона дуже міцна. Далі ми йдемо по півночі, це у нас траса через Хромове. Ворог кілька днів тому він був за трасою вже, кілька десятків метрів, його відкинули, він зараз знову за трасою, але траса не проїзна, так і залишається, бо вони впритул до дороги знаходяться. У самому Хромові теж наші стоять, ніяких рухів немає, тому оборона стоїть міцно. Ворог з півночі вже в самому Бахмуті питається максимум кинути туди своє підкріплення для того, щоб саме з півночі міста проходити у саме місто. Але за день вони пройшли там а-ля 20-30 метрів. По самому Бахмуту ніяких рухів немає зі сторони ворога, він нікуди не пройшов за кілька днів. Єдине, що цієї ночі наші відбили там пару домівок, це а-ля 35-50 метрів ми вперед пройшли, відкинули ворога. А так ідуть такі бої, вони артилерією, градами криють, ураганами, і от така возня, ми їх теж артилерією, градами теж накриваємо їх піхоту. Далі, уже південна частина
міста і аж до Константиновки, там є рухи і з нашої сторони. Там на деяких відрізках, там от Іванівське, там Спірне, ну, от ця лінія, наші відкинули ворога десь на деяких відрізках там на 200, 300 метрів, 250, на деяких 50 метрів, то лінія оборони здвинулась не у користь ворогу. Відкидуємо їх по максимуму від траси, яка проходить через Іванівське. І хочу сказати, що траса все одно вона дуже небезпечна для проїзду, тому що саме уражають наші автівки, які проїжджають по цій трасі, не зі сторони там посадок, де Іванівське, де ще далі, а саме з Бахмуту, з міста, там алея Троянд є. І вони от там виставляють ПТУР, і він вилавлює, і машини, це прикро, але вони влучають у наші автівки і підривають їх. Вже за ними охотимося, щоб піймати цього туриста. Я думаю, найближчим часом ми його все-таки піймаємо і знешкодимо. А так хочу сказати, що ну, самі такі бої, вони так застопорились от кілька днів, вони не йдуть так щільно. Справа в тому, що у них, мабуть, іде ротація, якась підкріплення підійшло і вони заводять. Може, навіть вони і вагнерівців змінюють, бо нещодавно відбили позицію у кацапів. Там було 9 трупів кацапських, то із 9 один був вагнерівець, а 8 були регулярна армії Росії. То це може казати про те, що ось один вагнерівець просто заводить групи, так як він досвідченіший, знає, куди йти, він заводить ці групи, а їх там 8 чоловік. І так йде по всій лінії фронту, може їх і виводять, ніхто не знає точно, але ось така ситуація. І хочу сказати, що їх стало у самому Бахмуті поменше живої сили. І вони бояться, що ми підемо зараз у контрнаступ саме в Бахмуті, то вони криють повністю всі посадки, багатоповерхівки, ну все навколішки, де ми можемо стояти, Часів Яр, там ще прилеглі території. Вони криють щільно дуже з артилерії та з ураганів. От це дуже страшне, урагани, касетні ракети саме уражають живу силу. То ви розумієте, як стояти там нашій піхоті, якщо просто перекапується усе ракетами з урагана. Дуже важко, така, ну, то що критична ситуація, вона нікуди не ділась. Все, я хочу сказати, дуже стрьомненько. Я ще хочу показати декілька свіжих кадрів, як виглядає Бахмут, а потім я ще розкажу, що може бути з Бахмутом далі. Поїхали.
Ось ви побачили, що з міста нічого не залишилось, все розбомблено, повністю одні руїни. І тримати оборону, наступати дуже важко в таких умовах. То, чесно кажучи, є два варіанти, що буде у нас з Бахмутом. Перший – це ми можемо відкатитись на кілька кілометрів, вирівняти лінію фронту та вдарити вже контрнаступом, вже їх по флангам, так, щоб вони з самого міста вже самі пішли. Другий варіант – ми нікуди не відкатуємось, а нашим контрнаступом вибиваємо їх на Бахмутському напрямку і йдемо далі. В принципі, і той варіант, він реальний. Який у нас буде результат, і що буде, це вже командування буде вирішувати. Але або так, але це буде. І це буде дуже-дуже скоро. І хочу сказати, що шана нашій піхоті, яка витримує всі ці навали ракет, бо завдяки їм тримається сама лінія оборони. Тобто там, де лінія оборони, де є наша піхота, там прочерчується лінія оборони. А так, к нам підійшло багато підкріплення, хочу сказати. Зайшли дуже сильні ще бригади, і вони продавлюють ворога. Казали, от нещодавно там на кілометр пройшли. Хочу сказати, це кілометр не то, що кілометр по прямій пішли. Це по лінії оборони, як я казав, там 300, 200, 300, 250 метрів, отак вони їх здвинули. То у сумі так десь кілометр і назбирався. То ми їх зараз піддавлюємо, ми виконуємо певні завдання, і на 100% з ними всі справляються. Ми знаємо, що ми робимо, і ми йдемо суто до перемоги. І перемога буде як намного скоріша, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.